Російські окупанти здійснили наймасовішу страту українських полонених. В офісі Генпрокурора України заявили, що армія РФ розстріляла 16 українських військовослужбовців, які здалися в полон біля міста Покровськ у Донецькій області. За даними прокуратури, українські бійці вийшли з лісосмуги під контролем ворога після того, як їх вишукували в шеренгу. Окупанти відкрили вогонь. Більше про цей та інші військові злочини росіян і головно про притягнення їх до відповідальності розпитаємо Юрія Білоусова, керівника департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту офіса генпрокурора. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий вечір. Пане Юрію, власне, офіс генерального прокурора зсилався на відео, опубліковане в телеграм-каналах, і вже визначено місце. Сталося це в районі Миколаївки та Сухого Яру Покровського району. Чи встановлено вже додаткові деталі, імена полонених, можливо, імена окупантів? На цим часом ми розуміємо, да, що це місце, воно перебуває в зоні активних бойових дій, тому сам факт збору такої інформації, він доволі непростий. Ми намагаємося наразі отримати інформацію від всіх можливих військових і розвідувальних підрозділів. Наразі ми попередньо, є інформація щодо встановлення 13 наших бійців, їх даних, але ми ці дані не оприлюднюємо з поваги до близьких, поки ми не будемо впевнені на 100%. Щодо решти трьох, інформація збирається, і я думаю, що буде також органам слідства відомо. Є попередні дані щодо російського підрозділу, який може бути причетний до вчинення цього, ну, звичайно, цинічного, жахливого злочину. Але також, я думаю, що тільки ми будемо впевнені, ми зможемо вже його оголосити. Генеральний прокурор Костін зазначив, що це наймасовіший розстріл полонених, і слідчі працюють над вивченням цих фактів. А що вивчають, і от взагалі, яка процедура далі, якщо злочин підтвердиться юридично? Ну, це у нас, на жаль, не поодинокий випадок. Да? Тут просто в даному випадку, значить, генеральний прокурор – це найбільш масовий злочин. Але всього, саме на цю хвилину, ми маємо інформацію щодо 92 страчених наших бійців, страчених саме на полі бою після захоплення в полон. І по всім цим випадкам здійснюється розслідування, збирається інформація, встановлюються підрозділи. Наразі ми маємо 6 підозрюваних осіб з числа Збройних сил Російської Федерації, які причетні до розстрілу наших бійців, різних епізодів. З них вже ми маємо щодо трьох, у нас вже справа перебуває в судах, 2 вироки суду. І один, на жаль, в більшості цих випадків наразі ці люди не в наших руках підозрювані особи. Але, повторюсь, наше завдання – зібрати докази. І от нещодавно в руки правосуддя потрапив один російський солдат, якого ми обґрунтовано підозрюємо в тому, що він причетний до страти. І зараз ця справа, ну, перебуває в суді. Тобто, коли ми зберемо дані, доволі часто в руки правосуддя потрапляють воєнні злочинці, які, вчиняючи ці дії, точно не думали про це, що рано чи пізно вони постануть перед українським або міжнародними судами. Тобто 3 підозрюваних отримали заочне засудження, зараз так, один 3, може... Ми маємо 6 підозрюваних, із них справи щодо 3 вже перебувають в судах, і по 2 вже є вирок. Ага, по 2. А щодо... Але наразі поки заочний, так. Тут варто ще додати, що, ну, взагалі весь напрямок щодо поводження з військовополоненими, це окремий напрямок в Офісі Генерального прокурора, ми працюємо переважно Служба безпеки України. І там цілий діапазон злочинів. Да? Найбільш поширені серед них – це жорстоке поводження, це катування. І нещодавно, 1 жовтня, вийшов звіт Верховного комісара ООН, якраз присвячений цій проблематиці, який зазначає, ну, що майже всі наші бійці, які опиняються в полоні, зазнають жорстокого поводження. По лінії Верховного комісара вони вже підтвердили 10 смертей наших військовополонених під час утримання, саме через побиття, жорстоке поводження. Всі ми знаємо про випадок з нашими бійцями в Оленівці, де були також фактично, да, втрачені. Ну, ми зараз доводимо цю справу, надзвичайно складна справа, понад 50 наших бійців. І плюс 92 з них, які ми наразі можемо вже, про які нам відомо. Да, які були страчені безпосередньо на полі бою. Тобто це надзвичайно масовий такий напрямок, що свідчить про те, що все-таки це частина політики. І тут би хотів невеличкий коментар зазначити, який підтверджує тезу, що такі дії є частиною політики. В липні цього року, і про це також зазначив Верховний комісар ООН,
навряд чи можна цю людину назвати паном. Медведєв, який займає офіційну посаду заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, в своєму телеграм-каналі публічно закликав до страти військовополонених. Публічно, да, тобто це свідчить про те, що Росія цілеспрямовано страчує наших військових, катує їх, завдає їм моральної і фізичної шкоди. Пане Юрію, власне відомство неодноразово заявляло про співпрацю у слідстві з прокурорами інших країн. Чи допомагають все-таки вони у слідстві от в цьому або інших кейсах стосовно розстрілів полонених? Саме цією темою, взагалі темою жорстокого поводження катувань з наших військовополонених, цікавиться Міжнародний кримінальний суд. Ну, саме я тут не можу далі коментувати, бо саме суд визначає, да, там напрямки руху, але цей напрямок через свою масштабність вже попав в поле зору Міжнародного кримінального суду. Єдине, що важливо зазначити, що Міжнародний кримінальний суд фокусується не на виконавцях, він фокусується на найвищому військово-політичному керівництві Російської Федерації, коли він бачить ознаки системності, ознаки політики. І от зараз вже цей напрямок розслідувань в цьому році, наступному році, буде пріоритетом для Міжнародного кримінального суду, що говорить про те, що суд побачив тут ознаки системності, і я думаю, що найвище військово-політичне керівництво буде також об'єктом переслідування саме за цей вид злочину також. На додаток до депортації дітей, на додаток до атаки до енергоструктури, будучи і жорстокі поводження, і страти наших військовополонених. От в продовження цієї теми, власне, військових злочинів росіяни дуже багато їх вчиняють. Втім, от як відомо, кримінальних справ того ж Міжнародного кримінального суду проти Путіна, російського військового командування та їх підлеглих відносно небагато. А наскільки взагалі складно юридично довести от такі злочини? Тут я хочу додати, да, що всього, що Міжнародний кримінальний суд, його завдання насправді не розслідувати всі злочини, які відбуваються на нашій території, бо він носить так звану комплементарну функцію, він притягає за те, за що Україна не може або не хоче притягати. Найбільша кількість справ саме в фокусі нашої юрисдикції, ми маємо понад 140 тисяч воєнних злочинів зареєстрованих станом на сьогодні, і Україна насправді її відповідальність притягти найбільшу кількість. Станом на сьогодні ми вже маємо понад 700 підозрюваних, маємо понад 130 вироків в наших національних судах. Міжнародний кримінальний суд, що дуже важливо зрозуміти, да, він точно не його завдання не замістити нас, а дотягтись до найвищої ланки військового і політичного командування Російської Федерації. Тому їх, в принципі, апріорі не може бути багато. Мова йдеться там про 10-20 осіб, які згодом, я впевнений, сядуть в газі на лаву підсудних. Решту будемо притягати ми або інші країни, і наразі їх понад 20 країн, включаючи США, які в межах своїх національних судів також будуть притягати воєнних злочинців до відповідальності. Дуже складно цю категорію справ робити. Всі ми розуміємо, що під час війни в переважній більшості ці особи для нас недосяжні, але згодом вони або потрапляють в руки наших військових і потім до нас, або виїжджають в інші країни, можливо, через певний час, думаючи, що правосуддя про них нічого не знає. І там ми будемо їх чекати і притягати. Займе це час, але ми віримо, що це можливо. Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую вам, гарного вечора. Нагадаю, це був Юрій Білоусов, керівник департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту, Офісу Генерального прокурора України.